У лікарні імені Мечникова опікуються родинами загиблих на війні на Донбасі. Сьогодні на консультацію до поліклініки прийшли майже 20 людей. Це жінки, матусі та доньки тих, хто віддав життя за Україну. Пані Катерина втратила на війні сина. Він загинув у Луганську в 2015-му. Матір каже, був патріотом та любив майструвати руками. Після втрати сина здоров'я жінки похитнулося. Уже перенесла 2 інфаркти та інсульт. Планує відвідати кардіолога і ревматолога. Як це добре, що нас не забули, що будуть нас лікувати. І пам'ять наших загиблих дітей нам таку увагу приділяють. Таких, як пані Катерина, сьогодні в поліклініці Мечки консультували. Пацієнти розповідали про захворювання, описували симптоми. Після отримали рекомендації та направлення на обстеження. Для надання допомоги у закладі є необхідне обладнання, кабінет МРТ та кваліфіковані спеціалісти. Все будемо робити для того, щоб пожизненно в лікарні Мечникова всі герої, всі мами герої, всі жони героїв могли отримати настоящую медицинскую допомогу. Для этого мы сегодня открываем все кабинеты, самые перегруженные, с высокоточной техникой, с компьютерами и с МРТ-диагностикой. Сделаем все возможное, чтобы их здоровье обязательно поддержать. В поліклініці кажуть, така категорія, як матері загиблих захисників, звертається здебільшого з хронічними захворюваннями. Жінки скаржаться на головний біль, високий тиск та проблеми із судинами. Такими пацієнтами займаються ревматологи, гастроентерологи, кардіологи та інші спеціалісти. Підхід до кожного, запевняють лікарі, індивідуальний. Завжди я пацієнтам кажу, якщо у вас буде повний комплаєнс з лікарем, то тоді буде результат. Якщо цього комплаєнса не буде, результату не буде. Пацієнт повинен довіряти лікарю, а лікар повинен бути впевнений в тому, що пацієнт виконує всі рекомендації, як по лікуванню, так і по обстеженню. Такі медогляди у лікарні Мечникова проводять регулярно. Аби скористатися програмою, необхідно звернутися до громадської організації «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини». Там формуватимуть групи до 10 осіб для відвідування поліклініки. Альона Гребельник, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».